шановні сміляни, на годиннику 9.55, 5.03. Хотів би прозвітуватися за попередню добу. Ніч у нас пройшла тихо, мирно, спокійно. Ми працюємо. В основному зараз у нас сили направлені на прийняття біженців та переселенців з тих регіонів, де перебувають військові дії. За вчорашню добу в наших школах і садочках було розміщено 332 особи. Ми всіх розмістили, всіх пригріли, всіх нагодували. Сьогодні люди, хто роз'їжджається, хто залишається. Ми не знаємо кількість населення, які розміщені були в приватному секторі та по квартирам, а в наших комунальних закладах це було 332 особи. Вчора ми домовилися з Укрзалізницею, зокрема з нашою Шевченківською дорогою. Я вчора робив оголошення, хотів би ще раз оголосити. На 12-ту годину буде відправлення потяга, який формується саме в Смілі. Це будуть відправлені сміляни і гості міста на 780 осіб і о 18-й годині на 500 осіб до станції Львів. Він ніде не буде зупинятися. По мірі наповненості буде відправлятися ці потяги. Щодо наступних днів, ми будемо бачити кількість населення. Сьогодні ми бачимо гарну новину, що створюється зелений коридор виводу мирного населення з міста Маріуполь. Звичайно, ці всі люди, ми транзитне місто, будуть і через нас проходити. Якщо буде необхідність, звичайно, будемо домовлятися і далі відправляти. Ми готові в школах, в садочках і на сьогодні приймати біженців і переселенців. Звичайно, умов таких, як деякі люди просять, можливо, і немає, гарячого душу, гарячого там супу, борщу, там, але бутербродами, гарячим чаєм ми обов'язково всіх пригріємо, всіх накормимо. Постіль і матраци у нас є. Розмістимо по можливості і по максимуму всіх. В іншому, все в нас тихо, все мирно поки що, все спокійно. Територіальна оборона формується і далі, хлопці працюють, готують блокпости, готують сюрпризи для ворога, якщо він дійде до нас. Військовослужбовці також в тісній співпраці і з нами, і з територіальною обороною. Начебто все рухається. Дай Бог, щоб у нас тільки був мир. Питають, чому тероборона не контролює чоловіків, які на вокзалах пруться в поїзди? Зрозумійте, правильно, тероборона у нас задіяна для тероборони, а не для контролю поїздів і чоловіків, які пруться в поїзди. Це вже залежить від людського фактору. Розумієте, що нормальний чоловік залишається тут. Звичайно, сім'ю, можливо, можна відправити, але нормальний чоловік залишається тут. Укрзалізниця не може зробити відбір чоловіків відправляти чи не відправляти. Вже, звичайно, прикордонна служба за кордон чоловіків не випускає. Але є інваліди, є інші, які хочуть там виїхати. Багато чоловіків, я знаю, багато фактів, які виїжджають на Західну Україну, відсиджуються, сідають. Але багато фактів, ми вчора бачили по новинам, чоловіків, які їдуть з інших країн захищати нашу рідну батьківщину. Чому на блокпостах немає документів та повноважень для перевірки документів і обшуку машин? Щодо блокпостів, хочу заявити, у нас діє два офіціальних блокпости. Перший блокпост – це на межі з селою Костянтинівка. Другий блокпост у нас через річку Тясмин на Загреблі. Інші всі блокпости, вони неофіційні. Всі люди самоорганізувалися. Вчора була нарада, знову ж таки, з губернатором. Ми проговорили, всі неофіційні блокпости, не дай Боже, якщо хтось зупинить автомобіль, я не кажу про те, що якісь вам документи там видадуть. Якщо хтось зупинить автомобіль, дана команда Збройним силам України спецслужбам стріляти на пораження. Це не шутки. Тому що всі неорганізовані блокпости не нанесені на карту оборони міста, області і України. Збройні сили, ми ж не знаємо тактики Збройних сил України. Ні, я не знаю. Я людина цивільна. Знають військові, яку вони не оголошують і не розголошують. Якщо буде, не дай Боже, повітряна тривога, якісь вертольоти, якісь самольоти і блокпост, який не нанесений на карті, а вони в нас офіційно не нанесені. У нас дуже багато блокпостів. Це і Гречківка, це і база Шапіровського, це і на Трипільській вулиці у нас блокпост, і по селам розміщуються блокпости Сумки, Малосмілянка. Вони не нанесені карту, якщо буде атака наших Збройних сил, можуть пострадати наші люди. Блокпости
як такові, вони діють для контролю. У нас два блокпости на контролю, де стоїть територіальна оборона офіційна зі зброєю, яка має право перевіряти автомобілі. Я хочу з розумінням, щоб віднеслися мешканці. Зараз, якщо будуть на кожному блокпосту перевіряти кожен автомобіль, ми просто затримуємо поставки товарів, продуктів харчування, переселенців і затримуємо наші Збройні Сили України, які зараз маневрують між областями. Одні їдуть туди, другі їдуть сюди, ми ж не знаємо, хто куди їде. Тому вчора дана команда, що якщо буде затримка на неофіційних блокпостах, буде просто військовий стан, військовий час. Якщо хтось буде там, вибачте мене, на блокпостах, є і випадки алкогольного сп'яніння, є і випадки, що люди там п'ють, гуляють, і потім з гвинтівкою і з рушницею мисливського починають зупиняти автомобілі і качати права. Буде просто на ураження, ну, нехай всі вибачають. Все повинно бути офіційно. Хто бажає, записується в територіальну оборону. У нас з територіальною обороною контакт нормальний, гарний контакт. Ми щодня проводимо наради. За необхідності ми спілкуємося і вирішуємо питання в телефонному режимі, екстрено вирішуємо всі питання. Торгівельними точками є багато американських смілян, що не розраховують картками, особливо от мікрорайон Шевченка писали там декілька магазинів. Щодо розрахунку картками, і завищені ціни. Да, дивіться, щодо розрахунку картками, вчора була проведена губернатором, керівником військово-цивільної адміністрації Ігорем Івановичем Табурцем з податковою нарада. Я повідомляв в телеграм-каналі телефони гарячої лінії, яким можна повідомити, зокрема, щодо розрахунку картками безготівковому. А щодо підвищення цін, ну, я розумію, є об'єктивні суб'єктивні фактори. Об'єктивні фактори – це те, що в нас мілкі, дрібні підприємці, вони, звичайно, скупляються на оптових базах. Там також підвищені ціни. Щодо великих торгових марок, ми вчора також збиралися із Сільпо, з АТБ, з Ділікатом. В Ділікаті більш-менш ціни нормальні. В Сільпо чекають поставки. Вчора повинні були поставити харчі. А з АТБ у нас проблематика. Проблема в чому складається, що в них найбільші склади – це знаходяться в Броварах, де зараз військові дії, і в Дніпропетровській області також, ну, ніхто не ризикує привезти просто товар. Дійсно, ми забезпечуємо, створюємо продовольчі запаси з деяких харчів, розміщуємо там, і з Хлодньою домовились, хотів би подякувати цим підприємцям, і з підприємцем Тимченко. Ми відправляємо ці харчі, зокрема м'ясо, там, в глибоку заморозку рибу, де нам вдається її дістати. Багато людей, хто допомагає. Вчора ми відправили гуманітарні грузи також і на Київ. Вчора і позавчора відправляли для хлопців з тероборони. Там також потрібно щось їсти. Тому сміляни, ті, хто несуть продукти харчування, ми їх розподіляємо. Працює у нас пункт збору і в Смілянській міській раді, в кожній школі, в кожному садочку. Працює у Романа Натальченка на мікрорайоні Машбуд ринок Берізка. Ми формуємо списки і за необхідності в гарячі точки, і там, де люди потребують, ми відправляємо. Звичайно, залишаємо собі запаси, ми годуємо і територіальну оборону, і роту охорони, і військові частини. Харчі є, харчів багато, але їх лишніх, як показує практика, не буває. Нам потрібно створити продовольчий запас і наш. Ми вчора провели засідання виконавчого комітету, на якому виділено було 1 000 000 гривень для створення продовольчого запасу. Ми зараз обзвонюємо всі торгівельні мережі, всіх підприємців, створюємо продовольчий запас. Звичайно, ми зараз не вилучаємо, хоча в військовий час ми можемо вилучати продукти харчування і в торгівельних мережах, ми їх не вилучаємо, тому що переживаємо і за наших людей, щоб вони могли піти купити продукти необхідної, першої необхідності і собі харчування. Крім того, з аптеками також вчора ми провели нараду. На сьогоднішній день буде поставка інсуліну. Вчора були запитання, що немає інсуліну. Поставка інсуліну сьогодні буде. В аптеці «Надія» поки що можна буде купити по рецептам лікарям. Були звернення щодо кардіологічних там якихось препаратів. Звичайно, всього спектру препаратів, можливо, і немає. Але замінники в аптеках на сьогоднішній день є. Я хочу звернутися до мешканців з розумінням. Віднестися, будь ласка, на сьогодні практично все працює. Якщо в порівнянні з Харковом, з Києвом, ми сьогодні не голодні, ми сьогодні забезпечені ліками, ми сьогодні забезпечені паливом, водою і всім необхідним. Освітленням, водою, теплом. Критична інфраструктура працює в нас в стабільному режимі. І водопостачання, водовідведення, теплопостачання. Ми готуємося до морозів, тому що нам передають мінус 5, мінус 10 на найближчі дні, на 10 число, зокрема, по прогнозу, мінус 10. Тому
критична інфраструктура працює в нормальному режимі. Питають сміляни, де можна дізнатися контактні номери волонтерів і як з ними зв'язати? Чи є якась база цих, хто збирає, хто волонтерить у нас зараз в Смілі? Ну, основними волонтерами у нас являються зараз працівники освіти і культури. Ми зараз перевели роботу виконавчого комітету, роботу працівників освіти і культури в цілодобовий режим. Ми працюємо цілодобово, ми збираємо всі пункти збору в нас по садочкам і по школам, тому основними волонтерами являємося наші працівники являються основними волонтерами, які збирають і потім перерозподіляють продукти харчування, одяг, речі, матраци, спальні мішки і все інше. Точка збору по одягу, по речам, по матрасам, по білизні. У нас будинок культури центральний, ми там все збираємо. Вчора завезли, ще нам вдалося завести 200 матраців, 200 білизни. Все ми завезли і якщо за необхідності, ми все відправляємо, кому куди потрібно. Тому на даний час нам мирного неба всім, миру, перемоги вже на сьогоднішній день, добра, злагоди, все буде Україна, слава Україні!